У цьому конкурсі прийняли участь більше 100 чоловік. Найкращі караоке-клуби Кривого Рогу були у захваті від їх таланту. 10 тисяч голосів у соціальних мережах та понад 10 тисяч переглядів на офіційних аккаунтах. Пристрасті та сподівання будуть винагороджені. 30 березня у прямому ефірі. 16 та 18 у партнерів проекту відбуваються півфінали. 23 березня о 22 годині на телеканалі «Рудана» ми дізнаємося, хто потрапить до фіналу. Часу залишається все менше. Ви дивитесь конкурс караоке у проєкті «Weekend Express». Вашій увазі останні претенденти.